На місцевому скелодромі нині велелюдно. Одні прийшли натренувати своє тіло, інші – побороти свої страхи. Але одні та інші донатять кошти на ЗСУ. Олександр прийшов на тренування зі скелезіння із сином. Каже, хоче бути йому прикладом у всьому, тож мусить побороти свій страх висоти. Мені і до зараз трошки страшно буває от на горі. А так, стараюсь не думати про страх, просто лізти у гору і все. На відміну від батька, Артемій швидше приборкав свої страхи. Мені було все легко, руки і ноги. Я смотрів вниз довго. Валентині порадила спробувати займатися екстремальним спортом психологиня. Каже, що подолати страх, треба зосередитися на процесі виконання вправ. Мені психолог радить не думати. Ось це і допомогло. Ти коли лізеш, у тебе, окрім куди руки, ноги, діти, ніяких думок немає. Допомагають подолати страхи і вчать майстерності скелелазіння досвідчені тренери. Марія у цьому спорті 10 років здобула спеціальну освіту і каже, їй приємно допомагати людям не лише займатися спортом, а й опановувати себе. Найголовніше, якщо у людини є саме страх, це коли людина, наприклад, лізе вже далі, якщо момент паніки, обов'язково треба спуститись вниз. Ну, це краще, ніж змусити себе далі лізти. Тоді людина спокійно спускається, вона відчуває, що вона в безпеці, і наступний раз вона вже пролазить набагато більше і краще. Родина переселенців із Херсону прийшли на скелейдром, щоб позбутися тяжких згадок про окупацію. Батько маленької Вікторії каже, хоче, щоб дитина взагалі забула про війну. Бомбят еще в Херсоне громко, но я этого разбоялась. В Одесі дівчинка захопилася скелелазінням та вже робить спортивні успіхи. Лізла на 5-й этаж. Сначала руку правую, ногу правую, потом левую ногу, потом руку левую, а я лезла себе спокойно. Нужно очень много энергии отдавать, но в принципе мне нравится сейчас вот так людям объяснять, видеть их прогресс, вот даже как этого ребенка, в принципе, он 2-3 метра пролезал, а сейчас он почти до конца стенки. И также приходят люди, которые вроде бы как даже вот у нас занимаются кто угодно, там из парашютов прыгали, все равно первый раз многим страшно. И вот людей к такому привести, подготовить, объяснить им, они потом на вторую тренировку, они уже лезут до конца, преодолевают страх. Як вдячні ЗСУ, що можуть дозволити собі займатися спортом та іншими захопленнями, всі учасники тренувань вносять свої донати на потреби Збройних сил. Влаштовуємо розіграші тренувань, таким способом заохочуємо людей. Тобто за донат на ЗСУ там, від 50 від 100 гривень людина може там задонатити і там написати коментарі. Потім серед цих людей ми розіграємо безкоштовне тренування. 15-метровий скелодром в Одесі доступний для всіх охочих щодня. Олександр Волочан, Сергій Іщенко, Одеса, 5-й канал.